І цю інформаційну годину вже традиційно починаємо з втрат російських окупантів. Тож станом на сьогодні наші захисники і захисниці ліквідували уже 112 960 російських військових, майже 500 за добу. Плюс 10 танків, загалом їх тепер 3094, 6159 бойових броньованих машин, плюс 5 за добу. 2078 артилерійських систем і 437 реактивних систем залпового вогню, плюс 5 і плюс 3 відповідно. 217 засобів протиповітряної оборони ворога, тут наразі цифра залишається незмінною. 285 літаків і 275 гелікоптерів, теж поки що без змін. 4826 одиниць автотехніки і цистерн з паливом і 184 одиниці спеціальної техніки. Крилатих ракет 723 і майже 1900 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, плюс 2 за добу. Цифра в кораблях катеракт залишається незмінною, їх там є 17, бо росіяни до українських берегів не підпливають. І, як завжди, найгарячіше зараз на Бахмутському, Авдіївському напрямках, плюс Кремінна і Соледар. Нагадаю, що по Дніпру їздив якийсь катерок російський, і тому цифра стала 17, а не 16, яка досвідово трималася. Якщо кораблі не підпливають, то в прісні води росіяни запливають, але не на невеликих човниках, які, скажімо так, не несуть точно такої загрози, як кораблі із ракетами, ракетоносіями. І у нас інформація щодо найгарячішого напрямку на даний момент, і щодо того місця, де начебто росіяни його захопили, і б'ються просто в екстазі, фонтанують, кайфують протягом цієї ночі у своїх роснявих пабліках. Йдеться про Соледар, де начебто вагнерівці і персонально Пригожин побували напередодні у сольних шахтах. Так от, речник Сил оборони України східного напрямку Сергій Череватий прокоментував, скажімо так, розповсюджену окупантами інформацію, що Соледар перебуває під контролем росіян. І що він розповідає в коментарі Суспільного? Череватий каже, що росіяни стверджують, що він під їхнім контролем, але це неправда. Деталі у зведенні власне генштабу чекайте згодом, обіцяє Череватий.